Доброго ранку всім, хто щойно прокинувся в ефірі програма «Ранок» на каналі «Житомир». Мене звати Дмитро Клименко. Настав час зустрічати перших гостей нашої студії. Це Володимир Присяжний, голова благодійної організації «Допоможи, це просто», та Роман Ковалик, виконавчий директор цієї ж організації. Доброго ранку, Володимире. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну от що ж, давайте будемо говорити про ці питання, які ми з вами раніше обговорювали. Благодійний марафон «Допоможи, це просто». Володимире, питання до тебе. Розкажи, що це за фонд, що це за марафон, що вже було зроблено, які концерти раніше були? Будь ласка. Благодійний фонд «Допоможи, це просто», він ще, так як сказати, на ринку благодійності не так довго. Да? Буквально ось ми 3 роки займаємося такою от діяльністю. Але більш активно ви почали цього року? Більш активно, десь більше року ми вже так активно працюємо, якби, тому що у нас є проекти. У нас є проекти написані, які ми втілюємо. Тобто це проекти не на один рік, а на 10 років. Про фонд можу сказати, що у нас фонд специфічно, як то кажуть, направленості. А в чому полягається? Специфіка те, що ми робимо заходи більш такого, знаєте, масштабного характеру саме по медіа, саме по якомусь зірковому піднесенню, да, що ми долучаємо, ми знаходимо проблему, знаходимо, як то кажуть, інструменти їх вирішення, тобто, ми знаємо, що наші люди полюбляють, наприклад, концерти, да, благодійні. І тобто ми можемо зробити концерт, а можемо тим самим одразу і допомогти. Тобто вирішуються одразу дві проблеми. Тобто. І в такому контексті ми рухаємося. Тобто специфіка націлена на те, аби залучати наших зірок, які небайдужі, і робити на цьому добрі справи. Ну, я думаю, це головне, щоб до благодійного руху залучали саме моральних авторитетів суспільства. Да, політиків, що бізнесменів, тих самих митців. Ну, політиків я з вами поспорив трішки, але я думаю, що артисти, да, от, тому що всі артисти, вони, в принципі, вони є дуже духовними людьми. Тобто, бо це спів, воно від душі йде, від серця лине. І тому благодійність – це, як то кажуть, дві межі, через які ми йдемо. Що ви вже зробили? Які проекти вже реалізовані і кому ви допомогли? У нас дуже багато пройшло вже благодійних акцій, як в Житомирі, як в Києві, вибачаюсь, так в Коростені, так взагалі по цілому по всій Україні. Вже, як то кажуть, пройшов один наш український благодійний марафон «Подаруй дитині відпочинок». Зараз ми працюємо над всеукраїнським благодійним марафоном «Допоможи, це просто». Він націлений на те, аби допомогти дітям-інвалідам та дітям-сиротам. Тобто, це що ж, в чому заключається допомога і суть її? Тобто, ми збираємо кошти. Ці кошти, яка сума ми зібрали, ми від тих потреб, які звертаються до нас, тобто це реабілітаційне обладнання, центри приобладнання, це адресна фінансова допомога і багато-багато іншого. Тобто до нас звертаються саме, ми, знаєте, я, як так сказати, безпосередньо фондом, який допомагає. Тобто нема посередників. Тому в нас є людина, яка приходить. Тобто людина одразу напряму дає вам гроші, да, наприклад, і ви одразу. Ні, в нас трішки інша структура. Тобто ми благодійний фонд, який, наприклад, з'явився благодійник, який каже, я ось хочу допомогти. Знайдіть мені людину та, наприклад, сім'ю, да, щоб я мог допомогти. Все, ми знаходимо. От у нас є сім'я, наприклад, яка хоче поїхати пройти реабілітацію, щоб дитинка пролікувалася. Все, ми познайомили і напряму допомагає. Тобто у нас така структура. Тобто ми не беремо у благодійників кошти, потім їх даємо, оплачуємо. Такої структури у нас немає. Але є інша сторона медалі. Тобто коли ми робимо самі організовуємо благодійні акції. Тобто ми організовуємо благодійні акції, акумулюємо певні кошти. Збираємо їх, так? Потім збираємо організаційний комітет, рахунковий комітет, і потім уже йде певне виділення коштів від тих потреб, які до нас люди звертаються. Тобто, чи багато таких людей звертається? Є? Ви знаєте, зараз більше, щоб ви розуміли, зараз більше 400 звернень. Більше 400. І це всі жителі Коростеня? Це вся область, щоб ви розуміли. Область, Київ звертається дуже багато. І тому що медіа-діяльність, вона велика. Да? Наприклад, ну, медіа, як то вся Україна гримить, що проводяться такі концерти. Але фінансова можливість, вона є зовсім іншою. Тобто, маємо кошти, але не маємо, щоб покрити це все. Розкажіть детальніше про той концерт, який відбувся ось в червні в Коростені. Марафон. Це був марафон. Марафон, да. Благодійний концерт відбувся. Допоможи, це да. В принципі, крім позитивних емоцій, нічого, ви самі були у нас на цих заходах, ви бачили. Був, бачив. Да, в принципі, захід пройшов дуже яскраво, дуже весело, дуже багато коростенців. Це майже, як то кажуть, четверть коростенців прийшла на захід. Це
Це просто ну, космічне явище, в принципі, для міста Коростеня. Тобто ми, як то кажуть, розкачали коростенців для добрих вчинків. І тепер люди мають змогу реалізувати свої благодійні. Так, да, тому що ми показали, що дійсно, ну благодійність – це просто, допоможи, це просто, геніально просто. Навіть якщо ти достаєш 1 гривню з кишені, ти кидаєш, і вже саме відчуття, що ти допоміг, воно тобі гріє душу. І ми зробили це, що з тисячі коростенців змогли просто допомогти. Саме по користі я просто розповім, що ми зробили, да? Наприклад, по користі. Куди пішли ті кошти, які ви зібрали? І кому ви допомогли? Ми допомогли, я скажу, у нас була дуже така велика специфіка. Була адресна допомога, була соціальна допомога, була оздоровча допомога, дуже багато. У нас дуже був великий спектр. Скільки допомога, коштів дуже вистачило? В принципі, вистачило. Ви знаєте, якщо з розумом ці кошти, як то кажуть, кидати на добрі справи, вони йдуть. Наприклад, акція, вона носила специфічний характер саме до «Подаруй дитині відпочинок». В чому вона заключалася? Саме діти-інваліди, вони потребують, як то кажуть, і відпочинку, і взагалом з тим реабілітації. Тобто ми, як почали організовувати цей марафон, в принципі, путівок як таких не було. Тобто, по-перше, в чому не було? В тому, що сім'ї, вони якби інформаційно не були забезпечені, що дійсно ви можете прийти, наприклад, в фонд соціального страхування, і вам можуть безкоштовно на законних засадах дати цю путівку. Але друге питання – виділення буде путівок. З реабілітації. Да, да, да. Але ми так це все розкачали, так це підняли на великий рівень, що зірки долучилися, що, по-перше, та кількість путівок, які не вистачало, їх додатково ще виділили, тобто весь 100-відсотковий ангаж, як то кажуть, хто звертався, всіх 100% забезпечили. Тобто ми зберегли кошти. А потім вже пішла до нас звернення іншого характеру. Що саме? Це були звернення такого роду, що на реабілітацію. Тобто є певні, як то кажуть, колізії в законі, да, і в українському законодавстві, що сім'я вона не може, наприклад, пройти незалежне обстеження в Україні, да, щоб дали там виписку там, т.д. і т.п. Тобто і не всі врачі можуть, є дуже складні діагнози. Це ДЦП, це гідроцефалія, це ви знаєте, що діти-інваліди – це дуже складна специфіка. І ми допомагали таким сім'ям, щоб вони мали змогу поїхати за кордон в Німеччину на таке обстеження. Багато таких сімей? Декілька сімей поїхало на обстеження завдяки нашій діяльності. Інше питання. У нас дуже багато звертається центрів реабілітації дітей-інвалідів, щоб ми їм допомогли. В Коростені є такий один центр, да, який до нас звернувся за цією допомогою. Щоб ви розуміли, ми цей центр укомплектували і допомагаємо доукомплектовувати реабілітаційним обладнанням, на жаль, яке зараз немає місто Житомир. Тобто, в принципі, навіть по Україні є таких тільки 3 центри, які обладнані, як то кажуть, сам найсучаснішим обладнанням реабілітаційним. Тобто і ми з цієї діяльності йдемо по всій Україні, щоб в Житомир прийшли, щоб в Житомир допомогти цим центрам. Тому що дійсно, у нас в Коростені є 317 дітей. Да? Таких, які потребують такої роботи. Навчання, да, в цьому центрі. Навчання в цьому – реабілітація. Навчання – це да, трішки інша специфіка. А тут скільки зараз в цьому центрі дітей? В центрі, я не знаю, десь більше, щоб так, там змінюються цифри кожен раз, ну десь, щоб стаціонарно кожен день проходить, то десь біля 40. Це велика цифра. Біля 40 стаціонарно кожен день проходить реабілітацію, але всього 317. Але вони велика змінюються, тобто це… Але знову ж таки, ваша діяльність – це допомога у вирішенні цієї проблеми. Тому що на сьогоднішній день держава, наприклад, сама не зможе вирішити це питання. Так, да, в принципі, вона зможе. І ми йдемо, як би кажуть, на допомогу і разом з державою. І держава нам теж допомагає в деяких аспектах. Тобто вона каже, ви хочете це робити? Вам зелене світло, робіть, будь ласка. Да. І ми вдячні державі. Дякую за відповідь. Давайте зараз подивимось відеосюжет про ту акцію, про той благодійний концерт у Коростені, який відбувся в червні цього року. І крім того, в цьому сюжеті є також інформація і про цей центр «Джерело надії». Так. Прошу. Вже вдруге у Коростені відбувається благодійний концерт зірок української естради. Цього разу збирали кошти на оздоровлення дітей з особливими потребами. На заклик організаторів долучитись до акції відгукнулись Антоніна Матвієнко, Артем Кондратюк, Аліна Гросу та інші молоді виконавці України. Сьогодні відбувається всеукраїнський благодійний марафон в місті Коростені. Тобто це всеукраїнське, а сьогодні в Коростені проходить один з таких заходів, саме концертів. Особливості цього
заходу, що він поєднався з молоддю. І сьогодні є цілковито направлений молодіжний захід. Дуже багато приїхало до міста, завітало молодих артистів. Благодійну акцію відкрили спільною прес-конференцією організаторів, артистів, спонсорів та представників влади. Міський голова Коростеня Володимир Москаленко наголосив, що лише об'єднавши зусилля влади та інститутів громадянського суспільства, можна вирішити цю проблему. Мені приємно сказати про те, що це вже стало доброю традицією. Ми говорили, повторювалися, я ще раз кажу, що в місті Коростені наліковується більше 300 дітей з вадами, діти-інваліди. Держава максимально, що може зробити в рамках своїх можливостей, робить. Але якщо не буде підтримки такої потужної соціальної, підтримки людей, доброї волі і підтримки особливо, що мені приємно говорити, артистів сьогодні, які просто безкоштовно просто приїхали на цю зустріч і сьогодні будуть давати концерт для всіх коростенців, відповідно, буде збиратися сума коштів, яка буде перерахована нашим дітям. Молоді артисти співали свої пісні та збирали кошти для дітей протягом 5-годинного концерту. Коростенці не жаліли грошей. Лоти благодійного аукціону, який проводили артисти, йшли з молотка за 2-3 тисячі гривень. Я думаю, артисти просто залучають глядачів, так, щоб вони прийшли, купили квиток. Мабуть, якби своїм ім'ям показують приклад, що нам не байдуже, ми з цього нічого не маємо, що якщо завдяки нам якась сума збереться, що ми будемо від цього щасливі. Я б дуже хотіла, щоб такі акції були по-чесному. Я сьогодні даю своє творчество, свої пісні. Одна із пісень буде, кстати, прем'єра пісні, яка нова, називається «Пісня «Зажигай радугу». И вот это, знаете, такая песня символическая. Я хочу, чтобы вот те люди, которые вот сегодня собрались, чтобы они между своих сердец и душ проложили такой мостик в виде радуги. Протягом концерту організатори зібрали понад 70 тисяч гривень. Але навіть цієї суми не вистачить для вирішення проблем таких дітей. У Центрі соціальної реабілітації для дітей-інвалідів Коростеня «Джерело надії» працює 4 фахівці, які надають допомогу 22 дітям. Але таких дітей у місті близько 300. Коли був розподіл вільних залишків обласного бюджету, я вам скажу, що більш ніж 60% направлялись на галузь охорони здоров'я. В тому числі більше ніж 2 мільйони сьогодні ми направили на наш диспансер обласний. Ще раз підкреслюю, що ми будемо намагатись, як тільки будуть з'являтися кошти, спрямовувати їх саме на вирішення цих проблем. Кожна гривня, віддана на благодійність – це рятунок чийогось життя. Не будьте осторонь, допоможіть, адже це так просто. Я знаю проблеми цих сімей, знаю, з якими складностями вони стикаються в повсякденному житті. Звертаюся до вас. Не будьте осторонь чужої біди. Ці дітки потребують вашої уваги. Немає значення якої. Можете посміхнутися – посміхніться. Можете погладити по голівці – спасибі вам. Можете поділитися матеріально – будуть дуже вам вдячні. Я закликаю вас – робіть добро, поки не пізно. Акція в Коростені зібрала дуже багато людей. Зібрали яку суму? 62 тисячі з половиною гривень. Куди вони пішли? Кому ви допомогли? Розповідаю, так як, в принципі, проблема з путівками була вирішена завдяки тому, що ми підняли громаду. Але це після концерту, так? Саме під час, вже під конець, якби, під конець до початку заходу, в принципі, проблема по путівкам була вирішена, як то кажуть, в нуль. Ну, підняли, як то кажуть, громаду, підняли зірок, пішла, як то кажуть, реклама на всю Україну, в принципі, проблему вирішили. Інше питання, залишились ці кошти. Саме по центру «Джерело надії», чому я кажу, що ми укомплектували і доукомплектовуємо реабілітаційну владу. Частину цих коштів ми саме направили в центр «Джерело надії», тому що проходить дуже багато дітей, і саме з найближчих районів, з Овруча, з Малина приїжджають, саме, щоб дітки проходили реабілітацію в цих центрах.
центрах. Тобто ми вирішили оргкомітетом разом направити ці кошти. Всі кошти до вирішення пішли туди? Ні, всі, частина. Звичайно, ні. Частину коштів ми надали Коростенському відділу освіти, аби укомплектувати логопедичні кабінети, де маленькі дітки, таке ж хворі, які потребують цього піклування, проходили таке ж це лікування. І частину коштів, як я вам казав, ми надали на обстеження за кордоном цих сімей, які потребують цього обстеження. У мене ще одне запитання по цій темі, і потім ми перейдемо до інших. Ви говорите про центр «Джерело надії». Так. Укомплектували, провели декілька концертів, зібрали кошти. Міська влада, районна влада чи обласна влада допомагає існуванню цього, вирішити дуже, проблеми цього центру? Тут дуже цікаве питання. В нас на другому концерті, не на марафонному концерті, а просто на другому концерті, був уповноважений президента з прав дитини. Він пролобіював питання і посприяв у тому, щоб ми зробили таку акцію, підняли громаду, аби центр «Джерело надії» розширили. Там була комерційна структура поруч, через стінку. Міська влада зробила все можливе, аби там був магазин, якщо я не помиляюсь, цей магазин, як то кажуть, прикрили, закрили його. Ну, що значить прикрили? Мабуть, він переїхав? Ні, звичайно, що переїхав, так, в принципі. І цю площу використав на добрі вчинки. Тобто, її приєднали до центру, і зараз Мінсоцполітики, уряд виділив кошти для того, щоб було розширення, щоб був ремонт. І захід, і саме центр «Джерело надії» буде вже не просто реабілітаційним, а буде денного перебування. Тобто батьки можуть свою дитинку віддати, вечором забрати, а самі працювати. Тобто там вже є і столова, де звичайно, буде все, так. Зараз йде в процесі ремонту, в процесі роботи це все діло. Добре, хлопці, і ще одне запитання, вже детальніше про причину нашої зустрічі. 28 і 29 вересня у місті Коростені і місті Житомирі відбудуться нові благодійні акції. Так. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це буде? Якою метою і хто там буде? Романе, будь ласка. Тобто, якщо брати, наприклад, іменно конкретно этот год, там, де будуть проходити, як було сказано, 28-29 числа, вот, Коростень і сам Житомир. Тобто акції, вони, ну, скажем так, вони чем-то будуть похожі на ті акції, які у нас проходили і в раніше. Да, раніше. Но на сьогоднішній день у нас є, скажем так, на лицо, є положительний тренд, що ті об'єми, ті можливості, які на сьогоднішній день вот відкриваються уже на даний момент, хоча вот, допустим, до 28-го, до 29-го числа буквально не дуже багато ще осталось, то есть ті об'єми у нас намного больше. Поэтому мы все-таки тоже перед собой ставим какие-то определенные цели. И наша цель является, конечно же, помочь еще большему количеству там нуждающихся детей. Но это самое главное и самое основное перед нами. Сейчас могу вот сказать на данный момент, что у нас идет все очень, ну, очень классно. То есть на хорошем уровне, результатом мы довольны. То есть, скажем, мы выполняем и даже перевыполняем. План. Да, ну план дуже добре. Я вас ще раз познайомлю, це Ковалик Роман, це голова, виконавчий директор організаційного комітету. В принципі, по організації всього заходу, спочатку, коли ми стартували, нам було дуже важко. Зараз нас знають, зараз нам допомагають, і саме підготовка вся організаційна. Скільки зараз людей в вашій команді, яка займається? Дивіться, у нас зараз, в принципі, в команді десь більше 20 чоловік, які нам допомагають. Це волонтери, це люди, це які безпосередньо працюють в фонді, тобто які нам допомагають це робити. В принципі, якщо загалом брати весь організаційний корпус, то він буде більше 200 десь чоловік, тож дуже важко. Тому що це робота зірками. Ви знаєте, наскільки важко це робити. Я вам зараз покажу. Хто буде? У нас велика специфіка, да, зараз я тоже. Це благодійний квиток, який буде у нас на заходах, буде фан-зона окрема. І будь-хто, хто може купити цей квиток, він допоможе безпосередньо дітям-інвалідам міста Житомира. Тобто людина купує квиток, він скільки? 30 гривень. 30 гривень. Гривень. І вона з цим квитком може йти проходити в фан-зону. Да, і вона буде безпосередньо наближена до зірок, і там буде спілкування окреме, там буде, ну, в принципі, заохочення, щоб саме вже якби і свої, у нас якби по збору коштів, у нас є демократичний шлях цього збору. У нас є прозорі скриньки, які опломбовані, які заактовані. Про питання в тему. Яким чином це все буде відбуватися? Головна проблема, чому люди не хочуть брати участь у таких акціях, це недовіра. Недовіра, що вони кидають гроші і вони йдуть кудись не звичайно туди, куди вони передбачаються. Дивіться. Як це все буде відбуватися? Розкажіть детально механізм. Люди кладуть гроші, вони йдуть там в організаційний комітет, потім в банк чи дітям. Розповідаю. У нас дуже складна проблема, тому що люди не вірять. Розумієте? Ми
як благодійний фонд, ми робимо все прозоро і робимо все відкрито, тому що є в наш час, дуже складний час, що діти потребують, і є шахраї, які окремо ходять, в яких немає ніяких документів, ні розпізнавальних знаків, ні документації. Якщо я не помиляюсь, в Коростані в червні був такий випадок, так? Да, що під час концерту був випадок, я розповім, це була, ми написали заяву до правоохоронних органів, до правоохоронних структур, це була віруюча команда. В принципі, окремо. Це були якісь релігійні? Релігійні, так, да, структури, які просто, вони не погоджували, просто окремо собі вирішили позбирати, але кошти під, ці... Під маркою, да, концерту? Під маркою, yeah, нашого цього всього. Але ці кошти не пішли, на жаль, на допомогу дітям. Тому що... Але правоохоронні органи розібрались, ну, ще, і все там ще, нормально? Так, да, в принципі, мені ніхто не звітував цього випадку. Сподіваюся, що там було все добре. В принципі, як у нас відбувається структура? По місту Житомиру, по місту Коростені наші є волонтери, які є в спеціальних розпізнавальних знаках. Всі урни є опломбовані, є опечатані. Після того, як вже сама процедура збирання коштів завершилася, іде і збирається рахункова комісія. Що таке рахункова комісія? Це представники від влади, від благодійного фонду, від громади, від тих центрів, які ми збираємося допомагати. Представники ЗМІ, да, представники засобів масової інформації. Після того, як кожна скринька розпломбувалася, підрахувалися кошти на очах, йде загальний протокол, в якому розписуються всі ці люди по кожній скринці окремо, скільки коштів в кожній скринці було зібрано. І так, і цей механізм дозволяє проконтролювати і унеможливити якісь фальсифікації, махінації і таке інше. З приводу волонтерів, як взагалі ми... А потім кошти одразу людям йдуть на організації? Ні, вони одразу по закону, вони повинні в тридневний термін бути перераховані на рахунок. Вони перераховуються на рахунок, збирають ці кошти розміщені на рахунки благодійного фонду. Потім ми робимо всі офіційні перші нульові виписки, тобто закінчилися рух коштів, і надаємо їх засоби масової інформації. Після цього вже збирається нова комісія, яка вже по проблемам які, і по зверненням, які тобто надійшли в фонд. Да, і вже визначаємо, кому і скільки, якими об'ємами допомагати. Розповім навіть цікаву ситуацію. У нас по волонтерам. Ми дуже пильно добираємо волонтерів, тому що це гроші. А гроші – це завжди є спокуса, завжди. Довіри здобути дуже важко, да, я втратити її дуже легко. А дуже легко. І тому ми, волонтерів, яких підбираємо, ми організовуємо наступним чином. Тобто є волонтер окремо, який закріплений за скринькою, який є в акції, який розписується, да, на всіх пломбованих аркушах. І інша структура – це є волонтер-спостерігач, який окремо ходить з волонтером, який збирає кошти, розписується в спостерігальному листі, і коли йде повне завершення, коли він передає скриньку рахунковій комісії, він розписується у всіх підзвітних документах, що пломба не ушкоджена, тобто, що скринька… Бюрократична процедура дуже велика, дуже сильна, дуже але це того варте, я думаю. Того варте, тому що… Хлопці, у нас мало часу залишається. Запросіть коростенців і житомирян на ці концерти. Шановні, да, шановні житомиряни, шановні коростенці, сердечно вас запрошуємо на благодійні концерти, які відбудуться 28-го в Коростені та 29-го в Житомирі. На вас чекають виступи українських зірок. Це Аліна Гросу, Влад Дарвін, візьму флаєр, бо забув, Олег Кінзов, група «Принципова зміна», Наталії Валевської, Олександр Павлік, Віталій Козловський, Таня Воржева, Антоніна Буравкова, Тоня Матвієнко, Міла Монастирська. Дуже багато зірок не буду перераховувати, але приходьте. Ну тут на флаєрі ще є Володимир Присяжний, да, він, ще є я. Він мовчить, він не каже цього. Я не кажу, я, да. І приходьте, і будемо робити добрі вчинки, будемо допомагати, адже наша задача, нашої діяльності – це об'єднати вас, бо без вас не буде нічого. І спільно ми вирішимо всі ці нагальні проблеми. Де будуть відбуватись концерти? В концерт благодійний, 28-го, в місті Коростені відбудеться на Центральній площі, а 29-го концерт відбудеться на площі Корольова. Приходьте, початок о 18-й годині, адже добро робити легко. Дякую, хлопці, що ви до нас прийшли, що ви відповіли на мої запитання. Я думаю, що після нашого ефіру люди знатимуть, куди можна піти, щоб допомогти. Дуже важко об'єднати громаду, але коли вона об'єднана, вона вирішить будь-які питання. З нами в студії був Володимир Присяжний та Роман Ковалик. Дякую вам, хлопці. Все добре. Допоможіться просто. Будь ласка.